Подружжя Марич з Ужгорода виховує 5 дітей. Тато Іван розповідає, у родини справжня демократія, усі рішення приймають разом. Та, як і всі люблячі батьки, пара намагається дати своїм дітям усе найкраще, адже вони зміцнюють молоду родину. Порада для молодих сімей, сім'ї здатися робити, тому що уповають на себе. Молоді сім'ї уповають на себе, думають, я маю двоє, я прогодую, я то... це не так, це неправда. Чим більше дітей, тим більше є скріплення, вона є сімейне скріплення, вона так, знаєте, на якось, ну як я можу бути без Христини, чи без Назара, чи без Даринки. Тато передусім виховує у дітях любов до Бога та вдячність. Мама Ганна так само дає поради, але як жінка. Зрештою, родині 3 дівчинки. В першу чергу, чесними, добрими, послушними, слухали. Батьків поважали старших. Щоб хоч трохи мінімізувати розлучення, які нині не рідкість, благодійний фонд «Карітас» організував зустріч для родин. Тут у тихій та спокійній атмосфері церква звертає увагу на прості, однак важливі істини. Має бути порядочний батько, порядочна мама. Родина не має бути закрита на життя. Тобто не має плануватися там, скільки дітей ми хочемо, але має бути ця відкритість на народжуваність дитини. І ми дуже сьогодні на цьому наголошуємо, що не можна ні в якому разі робити аборти, бо це великий гріх. Що діти – це є найбільшим даром Божим, який може мати мама і тато. Такий захід «Карітас» влаштував уперше. Наразі на Ужгородщині, а вже за місяць такі зустрічі родин з дітьми чи без будуть у кожному районі. Це є, так би мовити, таким початком. Я надіюся, що буде мати певну свою послідовність, адже ми стараємося ці акції і ці зустрічі, я думаю, що вони будуть мати свою послідовність. Не тільки тут в Анталовцях, але й по нашій області. Родини також мають можливість послухати цікаву та корисну лекцію. Наостанок зустрічі – спільне фото. Принца!